Чорна п'ятниця повернулася. Після двотижневої перерви Радбез знову зібрався на Банковій і вже традиційно роздав чергову порцію санкцій. Цього разу до чорного списку потрапила, як її назвав президент, «золота десятка українських топ-контрабандистів». Передусім мова про контрабанду. Це економічний тероризм проти України. За розрахунками експертів, збитки через контрабанду сягають 300 мільярдів гривень, що недоотримав державний бюджет України. З них понад 100 мільярдів внаслідок неефективної роботи митниці. Сьогодні вперше в історії України запроваджені персональні санкції, зокрема заблоковані активи, майно осіб, яких за аналітичними даними апарату РНБО та за даними Служби безпеки України можна назвати топ-десяткою української контрабанди.